Оце у сусідів банда прибігла. О, хлопці, ви що там загубили? Це кого коло мого садку. О, ще лізуть. Ти гля. Ви заблукали, напевно. Кабасяки. Скільки вас тут? І великі, і малі. Капець. Гля. Ти гля. Ви хоч до мене не забігайте, бо нароїте там ям таких, що капець. Я в шоці. Оце банда. Оце ходять по ділянці, як у себе вдома. Така банда завітала до сусідів, що капець. Гля. Це мамка, я так розумію, з малими. Щось роїться. Я здалеку знімаю, бо не підпускають дуже сильно близько. Вони з малими можуть ще кинутись, що ну в баню. Ну, арава така непогана. Прийшла. Гля-гля-гля. Дають. Капець. Це головне, щоб до мене не зайшли, бо буде капець. Понаривають такого, що, та? Свині.